Засідання Ради розпочнеться орієнтовно о 13:00 у приміщенні колишнього торгового центру «Європа», що на вулиці Геологів. Ми спробували відзняти процес підготовки до проведення засідання. Та у зйомках на території колишнього торгового центру, який на даний момент огороджений парканом, нам відмовили, пославшись на те, що територія є приватною власністю. За нашою інформацією, зустрітися з Петром Порошенком можна буде завтра і у центрі міста. Тут він планує виступити на Майдані Незалежності, де до його приїзду почали готуватися сьогодні. Зараз ви бачите, як на Майдані від ранку підрізали кущі троян та монтували сцену для виступу.